Друзі, всім привіт! Мене звати Аня, я вітаю вас на своєму каналі. Це вже шосте відео по грі «Острів». Так, друзі, ми з вами продовжуємо розбудовувати моє прекрасне село. Ви дуже часто мені пишете у коментарях, що я дуже все тут красиво поставила, побудувала. Так, друзі, я дійсно дуже стараюсь. Я хочу, щоб воно виглядало просто на 100%. Так, давайте розпочнемо з змін, які в мене відбулись за ці пару днів. Так, що я добудувала новенького? Дивіться, в мене з'явилось... Ні, це стара риболовня, дивіться, в мене взагалі їх три. Тобто пару днів назад я добудувала ще дві риболовні. Дивіться, в цій у мене виробляється звичайна свіжа риба. Тобто вона виробляється, там до складів вона не доходить, тому що вона відразу йде до яток і її розкупають. Але в мене була така штука, що риба просто зіпсувалась. Десь 1000 одиниць риби просто зіпсувалась, тому я вирішила поставити, дивіться, ще дві риболовні. Тут я виробляю тільки сушену рибу, тому що ми знаємо, що вона не псується, тобто у неї немає строку придатності і так далі. Ось, і тут я також поряд поставила ще одну риболовню, яка виробляє тільки сушену рибу. Як можете бачити, вже в мене партія одна, друга сушиться, все робиться. Так, що це тут хотіла? Ага, риба очікується, сіль для цього потребується, немає солі, але про сіль трошки далі. І тут, ага, сіль очікується, тобто все робиться, все працює, мені це дуже подобається. Так, що далі я хотіла вам показати? Ага, щодо солі, дивіться, так, це буде трошки для вас неочікувано, але у мене тут далі є трохи продовження мого села. Як ви можете бачити, я збудувала два таких мостика тут, вони йдуть один так, другий так, і тут навіть люди якісь ходять. Боже, як вони бідні, доходять це так далеко. О, як красиво. Так, добре, я не про це. Дивіться, у мене тут... збудована солеварня. Я її також збудувала, тому що до цього я купувала сіль у інших селах, але це дуже б'є по моєму гаманцю. Це дуже дорого. Тому я вирішила збудувати свою. Як ви можете бачити, тут навіть працюють два чоловіки і одна жіночка Катерина Сахно, різнороб. Ось так. Так, дивіться. В чому суть цієї солеварні? Нам потрібно обов'язково два тяглові коні. Вони в мене вже по 6 років, дуже старі, може їх на забій відправити? Чи жалко? Не знаю. Так, ось довідка, дивіться. Будівля солеварні дозволяє виробництво солі з підземних родовищ ропи. Ну, тобто це очевидно, що солеварня, ми там добуваємо сіль. Так, і дивіться, що такого особливого в ній? Нам знадобиться два коня або два воли в якості рушія для викачування ропи. Ропа – це викачена ропа, це соляний розчин. До речі, я про це дізналась тільки, коли поставила солеварню. Так, і сіль виробляється партіями, коротше, ви все це бачите. Я вже, о, дивіться, у мене, бачите, сіль. Вугілля тут все. А, до речі, тут ще потрібно вибрати тип палива, яким ви будете це все випарювати. Я вибрала вугілля, тому що, дивіться, в мене вугілля, друзі, 34 036 штук. Це дуже багато, тому я вибрала такий тип палива. Так, і в подальшому, звичайно, я планую також розширювати своє селище аж ось туди кудись. Так, ви запитаєте, що в мене тут за будівлі стоять, але я сама взагалі про це забула. Це в мене каменярня, яка вже не працює, я вже не знаю скільки років. І це вапнярська піч, вона також не працює. А чому не працює каменярня, я вам скажу. Тому що я добула, отут були такі, якщо приблизити, але... А, ну, звичайно, його вже нема. Такі маленькі, як білі грудки з каменем, але я його все видобувала, на жаль. Тому воно в мене просто стоїть поки без діла. Отже, надалі я продовжую розширювати своє селище от сюди. Я ж не просто задарма сюди побудувала ці два мости, дійсно. Так, і тому, бачите, я розбудовую цю частину, щоб людям, які живуть ось тут, може якось буде близько ходити на цю сторону. Добре, це все в майбутньому. Так, солеварню я вам розказала. Що в мене далі з'явилось новенького? А, у мене з'явився, ну це не дуже цікаво, але просто так скажу, у мене новий млин з'явився. Я його поставила, о, до речі, борошно пішло. Я його поставила біля ферм,
Ось, в мене тут один стоїть, теж борошно є і тут. Поставила два млини, тому що борошно дуже добре купують селяни, а в мене його взагалі мало. Зараз, якщо я не помиляюсь, ну бачите, в мене, тобто, резерв, воно вже його кудись несуть, але вони його несуть не на склади, вони його розносять просто по ядкам, насправді. Так. Якщо ми вже біля млину, поля, друзі. Ну, якщо ви дивились мої попередні відео, я майже у кожному відео переставляю ці поля. Раніше я прив'язувала до однієї ферми три поля, вони були маленькі. Спочатку я взагалі зробила неправильно. Я до однієї ферми прив'язала три величезних поля, і вони не сіялись, там в мене були проблеми з цими полями. Зараз, в принципі, я знайшла для себе дуже оптимальний варіант, насправді. Дивіться, в мене одна ферма, в мене друга ферма, і в мене третя ферма. Тобто в мене три ферми, логічно. Так, і до кожної ферми я прив'язала по полю. І я зараз використовую завжди орання поля. Тобто завжди. Раніше я на це не дуже звертала увагу. Я думала, та блін, нащо воно треба? Ще гаяти час на це, а потім дивлюсь, та ні. Воно як? Воно дуже допомагає, ну, швидше, як я розумію, відновити ось ці поживні речовини. Оці квадратики, які ви бачите. Ой, як все складно. Ну, коротше, ви зрозуміли. Воно відновлює ці поживні речовини, і поля краще несуть свої плоди. Коротше. Так, що ще? Дивіться, хто ми тут такі випасається? Які гарні. Краса. Так, друзі, і що ще я вам хотіла показати, що в мене новенького? Це в моєму такому багатому районі. Якщо ви, звичайно, бачили моє теж попереднє відео про кам'яниці, про парк. Ось я збудувала такий парк. Давайте вам ще раз його покажу. Ось такий красивий. Тут в мене, до речі, якісь деревця. Ні, це паркан, я розумію. Ага, це абрикоска. А, до речі, люди можуть збирати врожай з цих дерев, які ростуть, ну, просто, типу, не на їх городині, а просто так. А ну, мені дуже цікаво. Я ніколи про це навіть не замислювалась. А, вишня тут ще в мене є. Коротше, такий парк в мене. Красивий, прекрасивий. Але це все не все. Ой, це не все. Це ще не все. Це ще не все. Давайте, друзі, вам. Так, а ну, гадайте, що це в мене? Це школа. Так, це школа. Я побудувала в цьому райончику таку красиву початкову школу. Як ви можете бачити, я її дуже красиво облагородила. Давайте вам зараз про це покажу ближче. Дивіться, значить, тут я поставила лавиці. Так, одна напроти одної. Це для того, щоб, мабуть, учні на перерві там щось посиділи, порозмовляли, посписували домашні завдання один у одного. Я думаю, що це нормально взагалі. Або щоб батьки їх зустрічали після уроків. Тобто вони тут сидять, щось там розмовляють один з одним і так далі. Так, дивіться, поставила таку арку красиву. Така, заходити в школу, бам-бам, прикольно. Так, обов'язково я поставила дзвіничку. Ну, це, я розумію, для того, щоб воно там щось дзвонило. Ну, може, щоб учні на заняття не запізнювались. Це отак я поставила, нехай стоїть. Так, тут, звичайно, березку посадила. Люблю дуже березки. Так, і дивіться, поставила дві альтаночки. Так, і саме моє найулюбленіше, друзі, я поставила три шпаківні, щоб можна було погодувати пташок. Так, пташки, пташки. А, ну і колодязь поставила, щоб можна було попити водички. Ось така в мене школа. Така красива, не знаю, дуже вона подобається. Дивіться, скільки сюди учнів набігло. Я її тільки поставила, і в мене просто оці діти, бах, туди всі забігли. Всі почали вчитися. Ну, звичайно, дивіться, яка красива школа. І в мене ще в моєму такому вже більш, ну, бідному районі, я його вже називаю більш бідний, тому що, ну, там ці кам'яниці, там взагалі краса. В мене тут стоять, дивіться, одна школа. Тобто, да, різницю бачите? Там всі оці квадратики, да, зайняті дітьми, а тут просто дві дитини сидять і дві. Да, діти, ідіть в ту школу, ось там трошки пройти пару тисяч кілометрів, я не знаю. Тобто, да. Ну, отакі в мене, в принципі, відбулись зміни. Надалі я теж планую, ну, я вам вже казала про цей райончик, добре, там за мостами моїми. Може, ще там щось придумаю, щось побудую.
Коротше, ще, в принципі, в мене ідей достатньо. Я думаю, що на цьому контент не закінчується. О, гонець. А що він нам хоче взагалі? От що він хоче? Продає сіль. А нам вже не потрібна сіль. Вибачте, все, дякую. Нам не потрібна ця сіль ваша. Так, друзі, в принципі, думаю, що на цьому можемо закінчувати. Вам велике дуже дякую за перегляд цього відео. Не забувайте ставити мені лайки, писати коментарі. Друзі, я вам там всім відповідаю. Дуже люблю там з вами спілкуватися, читати ваші коментарі, ваші там якісь пояснення щодо там далі розвинення села. І добре, друзі, мені дуже приємно з вами спілкуватися. Вам дякую велике за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. Усім до побачення, до нових зустрічей!